Український улов у Давосі. Шквал критики чи портфель інвестицій? Що привезли слуги народу з міжнародного економічного форуму? Житлово-комунальне рівняння. Чи дочекалися люди обіцяної знижки на комірне? І чи є ще надія на зниження тарифів? Забудовники Остапи Бендери. Як на місці приватної садиби звести багатоповерхівку, а проблеми із сусідами вирішити залякуванням? Подробиці тижня з'ясовували, якими методами забудовують передмістя столиці. Нова смертельна пошесть. Як далеко поширився китайський вірус-убивця, наскільки він небезпечний і чи готова до зустрічі з ним Україна? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Українське політичне життя цього тижня сконцентрувалося у Швейцарії на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, який відвідала чималенька українська делегація. Що ж звідти привезли слуги народу? Давайте саме з цієї теми сьогодні і почнемо. Ізольоване від світу місто, снайпери на дахах, 5 тисяч поліцейських. Удвічі більше, ніж учасників форуму. Чи не найбезпечніше місце у світі? І точно одне з найдорожчих. Політики, мільярдери, знаменитості. Багаті й могутні цьогоріч розмірковували, як розвивати економіку і при цьому не знищити планету. Я дуже пишаюся нашим зібранням у Давосі. Сюди приїжджають люди, переконані в тому, що все у світі зараз взаємозалежне і взаємопов'язане. І вони готові діяти, аби покращити життя на планеті. Щоразу напередодні форуму публікують доповідь про ризики для світової економіки. Нині людство особливо непокоїть кліматичні проблеми. Тож модна екологічна тема у центрі уваги, як і протистояння двох ворожих таборів. Один – це затяті екоскептики на чолі з американським президентом. Інший – прихильники шведської школярки Грети Тунберг, яка зуміла потіснити Трампа з перших шпальт світових ЗМІ. Зараз не час для песимізму. Ми маємо скористатися можливостями, які надає майбутнє, а не слухати нескінченні пророцтва про кінець світу. Наш дім у вогні, а ваша бездіяльність ще дужче розпалює полум'я. Ми вимагаємо негайних і конкретних дій заради ваших дітей. З небес на землю, від палких промов до грошей. Заради цього і їдуть у Давос. Аби зустрітися з керівниками великих корпорацій, навіть Дональд Трамп знехтував слуханнями щодо імпічменту і полетів на форум. Та похизуватися здобутками не забув, адже незабаром вибори. Америка знову на коні і як ніколи впевнено. Лише за один минулий тиждень Сполучені Штати уклали надважливі угоди. Одну з Китаєм, іншу з Мексикою та Канадою. Таких масштабних домовленостей ще ніколи не було. На інших подивитися і себе показати. Для цього їхала й українська делегація. Володимир Зеленський за один день візиту встиг чимало. Заманював інвесторів персональною нянею і 5-річними податковими канікулами. Це для тих, хто вкладе в українську економіку понад 100 мільйонів доларів. Немає тільки двох речей. Немає іншого варіанту, аніж бути успішними. Це перше. І немає достатнього інвестування. Ми пропонуємо вам всім стати акціонерами успіху нової України. Що означає не інвестувати в Україну сьогодні? Це стати Джорджем Беллом, який у 99-му році відмовився купити Google за мільйон доларів. Серед найважливіших двосторонок – зустрічі з директором-розпорядником МВФ Кристаліною Георгієвою. Ми говорили з президентом Зеленським про поступ у реформах юридичної системи, а також про необхідність завершити початі справи, щоб мати змогу представити програму МВФ нашим директорам. За підсумками зустрічі, вже за кілька місяців пообіцяли розпочати нову програму фінансування від фонду. А ще Україну незабаром чекає спрощення податкового законодавства й умов працевлаштування. Усе це анонсував прем'єр Олексій Гончарук на українському сніданку. Зараз Україна – це найбільш приваблива економіка, що розвивається для інвестицій. Ми маємо наймолодшого президента, наймолодший уряд, наймолодший парламент, нове покоління у владі в цій країні. Ми трансформуємо
країну настільки швидко, наскільки це взагалі можливо. Український сніданок у Давосі відбувся вже у 15-те за підтримки Віктора Пінчука в Українському домі. Цьогоріч захід видався наймасштабнішим за усі попередні роки. Головне завдання для України – реформи і протистояння агресії. Але є ще одна мета – подолання стереотипів, вироблення позитивного іміджу нашої держави. Ті, хто не відвідував Україну, іноді готові повірити у найнесамовитішу, перепрошую, дурню. Та майже кожен, хто був в Україні, любить її. Та іноземців найбільше цікавило, як Україна вирішуватиме проблему номер один. По всьому світу люди протестують проти корупції. Як ви будете з нею боротися? Чому будете успішнішими, ніж попередники? В уряді ж наголошують, долатимуть корупцію, підвищуючи рівень доходів і відцифровуючи державу. А ще за допомогою іноземних партнерів. Чи не найбільш обговорюваний здобуток української делегації в Давосі – домовленість з Deutsche Bahn. Німці будуть консультувати й оновлювати «Укрзалізницю». Корупції точно не буде. Власне, от за ті кроки, як це все буде відбуватися, ще трохи зарано говорити. Поки що ми підписалися з Deutsche Bahn і хочемо залучати їх консалтингову команду. Про продаж, про довгострокову оренду мови не йде. Та в Давосі головне не укласти угоди чи одразу отримати гроші, а радше запам'ятатися. Главний меседж Давоса в цьому році, що тільки об'єднує усилля, тільки вистраює совмісні комунікації, об'єднує можливості. Тільки тоді ми можемо добиватися результату. В цілому дуже-дуже позитивне сприйняття від міжнародної спільноти, від інвесторів. Чи виконав український десант у Давосі глобальну місію привабити інвесторів, дізнаємося лише згодом. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал Інтер. А як інші учасники форуму відреагували на активність української делегації у Давосі? Та чи справді почули те, що хотіли сказати світу представники нашої держави? Давайте запитаємо це в одного з учасників безпосередньо цих подій, політолога Володимира Фесенка, який бачив все на власні очі. Пане Володимире, радий вас вітати. Скажіть, от якщо оцінювати за п'ятибальною системою роботу вітаю нашої вас. Делегації, яку оцінку ви поставили? Бо тут у нас в Україні реакція була неоднозначною. Критикували і виступ президента, і домовленості урядовців. Мені цікаво, як все це виглядало безпосередньо у Давосі? Ну, і там лунали теж дуже неоднозначні оцінки. Щодо виступу Зеленського і взагалі його візиту, він був дуже коротким, але виступ жваво обговорював, особливо іноземні учасники українських заходів. І думаю, в цьому сенсі президент досягнув свого результату. От в першу чергу обговорювали його ініціативи для інвесторів. Да, по-різному, там теж різні оцінки лунали. Я б узагальнив їх так. Обережна зацікавленість. Але от, що цікаво, за моїми спостереженнями, іноземні інвестори оцінювали більш позитивно представники іноземного бізнесу, ніж наші. От один приклад. Відомий український бізнесмен Олександр Ярославський не без іронії запитав прем'єр-міністра Гончарука, чи будуть няні для вітчизняного бізнесу. Але відповідати довелося серйозно. І, між іншим, от якраз от по виступу прем'єр-міністра і по відповідях його на запитання реакція теж була неоднозначна. Я думаю, що на майбутнє от до таких виступів і роботи з інвесторами треба готуватися окремо, буквально по деталях. Тому що не гасла потрібні, а конкретні речі. Тому от по Гончаруку більш критична оцінка. Але скажу так, що от дуже корисним, на мій погляд, Давос був не тільки для там прем'єра і президента, для наших депутатів, які туди приїхали, для молодих депутатів це просто був колосальний урок і дуже корисний. І я бачив наших бізнесменів, їх там було багато, аншлаг був в Україн-хаус. І от в цьому сенсі це теж позитивний результат. Володимир, одне з того, що всі не очікували, це новина про домовленість між Україною та Німеччиною про можливу участь Deutsche Bahn в управлінні українською залізницею. Чи вважаєте ви правильним таку от готовність наших урядовців залучати іноземців до управління стратегічною компанією? Ну, я тут дві речі відзначу. Щодо самої «Укрзалізниці», цієї домовленості, мені здається, це черговий експеримент. Дуже багато, я б сказав, занадто багато було скандалів і є скандалів навколо «Укрзалізниці». І тому і попередня влада, і нова влада шукають інструменти, як оздоровити і фінансову ситуацію, і підозри щодо корупції в цій компанії. Подивимося, як це буде реалізовано. Але що насторожує? От інформація про цю домовленість, вона була така
ну, мені здається, трошки завищена. Мені здається, що прем'єр-міністр зараз хоче продемонструвати швидкі результати, а от зміст самої домовленості ми ще не знаємо, тому будемо оцінювати, коли побачимо документи. Зрозуміло. Я дякую вам за ці відповіді. Володимир Фесенко був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». І одразу з Давосу президент України відбув із візитом до Ізраїлю. Було багато очікувань щодо цієї поїздки, однак справдилися далеко не всі вони. Тему продовжать мої колеги. Всесвітній форум пам'яті жертв Голокосту, напевне, найбільш значуще зовнішньополітичне досягнення Ізраїлю. Близько півсотні лідерів різних держав з'їхалися в Єрусалим. Тим неординарніше виглядає рішення українського президента. Володимир Зеленський віддав місця, призначені йому та делегації, тим, хто вижив під час Голокосту і яких не покликали на форум. З самого початку цей захід викликав дуже неоднозначну реакцію суспільства. Одні вважають його спробою ізраїльського прем'єра вирішити свої електоральні питання. Інші, що форум організовано виключно для президента Росії Путіна. Таким чином його намагаються зробити більш поступливим у сирійському питанні та у справі ізраїлітянки, затриманої у Росії за перевезення наркотиків. Треті вважають сам факт організації форуму такого рівня у Єрусалимі важливим міжнародним кроком по визнанню цього міста столицею єврейської держави. Керівництво меморіального комплексу Яд Вашем засудило вчинок Зеленського. Мовляв, це захід дипломатичний. Але простим ізраїлітянам те, що зробив український президент, сподобалось. Політологи назвали це чудовим ходом з точки зору піару і суспільної моралі. У Зеленського був дуже трудний вибір. Ілі йому прийшлось би знаходитися в залі молчаливым слушателем речи президента России без возможности отреагировать, или же ему пришлось бы не участвовать в этом международном форуме. И Зеленский, на мой взгляд, придумал такое очень креативное решение. Он сделал благородный жест, передал свое место, места украинской делегации реальным старикам, выжившим в Холокосте, и при этом он избежал необходимости слушать речь Владимира Путина. Перед візитом багато говорили про можливу зустріч Путіна і Зеленського у кулуарах форуму. Сам український президент цього не виключав і навіть заявив, якщо таке станеться, говоритимуть про обмін полоненими. Однак зустріч так і не відбулася. Сам Зеленський сьогодні зранку відвідав музей Голокосту в Яд Вашемі і зміг його оглянути. Під час форуму це було неможливо через величезну кількість високих гостей. Зеленський з дружиною поклали вінок до монумента «Долина знищених общин». Зеленский подчеркнул, что ему очень важно почтить память погибших. А для этого вовсе не обязательно было сидеть и слушать, ну, довольно унылые речи различных президентов. Про пам'ять загиблих ішлося, зокрема, і на зустрічі Нетаньягу з Зеленським сьогодні зранку у резиденції прем'єра. У вітальній промові той помилився і назвав Зеленського прем'єр-міністром. Однак на атмосферу зустрічі це не вплинуло. Найперше Нетаньягу подякував за візит і ще раз висловив співчуття щодо збитого в Ірані літака. Я дуже радий тому, як розвиваються відносини наших країн. Наша зустріч в Україні покращила ці зв'язки. Сьогодні ми також сумуємо через трагедію збитого вашого літака силами іранської революції. Промова Зеленського у відповідь була геть непротокольною. Він сказав, що для нього велика честь представляти український народ, який добре знає, що таке геноцид. І далі знову вчинив нетривіально. І з приводу Голокосту, знаєте, я підготував лист, який би я хотів би зачитати вашій присутності, всім євреям, з приводу цієї страшної трагедії. У мене є дійсно три важливі історії, які я хотів би зараз вам розказати. Остання історія закінчувалася так. Через 40 років онук став президентом. І сьогодні він стоїть перед вами, пане прем'єр-міністр. Опісля український президент зустрівся із своїм ізраїльським колегою Реувеном Рівліним, побував біля стіни плачу, де молився за мир. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, «Подробиці тижня», Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Нарешті є актуальна і офіційна інформація, скільки ж нас всього в Україні. 37 мільйонів 290 тисяч. Це кількість населення нашої країни без врахування окупованих територій та
тих українців, які мігрували за кордон. Такі дані представив Дмитро Дубілет, міністр Кабінету міністрів. Використавши новий для України спосіб, а саме аналіз даних операторів мобільного зв'язку, а також доступних державних реєстрів та математичні методи, урядовці встановили ще й кількість мешканців областей та міст нашої держави. Виявилося, наприклад, що у Києві живе 10-та частина населення – 3 мільйона 700 тисяч людей. Отже, багаторічна тенденція на збільшення числа киян і досі зберігається. А деякі області – Тернопільська та Закарпатська – втратили від останнього перепису населення 2001 року вже більше третини своїх мешканців. Я сподіваюся, що протягом 1-2 років ми зможемо довести до ладу великий проєкт по запуску єдиного реєстру українців, який буде верифікований, який буде наповнюватись там одночасно з багатьох реєстрів, а не зараз. Там в нас багато реєстрів, кожен живе окремим життям. Я дуже сподіваюся, що там вже наступного року ми зможемо щодня давати відповідь про те, скільки ж мешкає людей в Україні. Варто додати, що ось такий незвичний підрахунок кількості українців розкритикували в науковому середовищі. Соціологи та інші дослідники наполягають, що це не може замінити повноцінний перепис, бо його значення не просто в тому, щоб усіх перерахувати. Треба ще й виявити, як люди себе визначають – за мовою, національністю, за доходами, сімейним станом та іншими ознаками, які необхідні, щоб коректно оцінювати суспільні відносини у Україні. В урядовців на критику лише одна відповідь. Гроші. Перепис за всіма правилами буде коштувати близько 4 мільярдів гривень. Такої вільної суми у держави немає. Тож науковцям доводиться використовувати дані старого перепису ще 2001 року. Ну що ж, сподіватимемось, що у найближчі роки урядовці все ж таки знайдуть необхідні гроші. Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з нашим гостем Юрієм Бойком, співголовою опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, я радий вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вам нові дані щодо кількості населення України? Чи довіряєте ви урядовій оцінці, що українців без врахування окупованих територій зараз 37 мільйонів приблизно? І таке питання, що, власне, потрібно зробити державі, щоб збільшити кількість населення хоча б до тих 50 мільйонів, які в Україні проживали ще не так давно, в принципі? На самом деле, это же неофициальная статистика, это цифры, которые выведены на основе методик, которые мы вообще не видели. И не знаем, что в сути. А цель, по-моему, одна. Вот у меня своя позиция по этому вопросу, потому что я считаю, что все это сделано для того, и подогнали количество для того, чтобы в следующем году показать рост ВВП на душу населения. Чтобы таким образом показать, что экономическая политика правительства не провальна, а дает какой-то экономический эффект. Вот для этого и выводят цифру, которая, казалось бы, правдоподобная, и в то же время она может служить основанием для того, чтобы показать привлекательность с точки зрения правительства показатели по ВВП на душу населения, что является одним из основных показателей развития экономики. А что касается увеличения количества людей, то в первую очередь это должна быть государственная программа. Это и помощь молодым семьям, и увеличение выплаты на новорожденных, и медицинское обслуживание. Соответствующие, и бесплатная медицина при родах. Это создание рабочих мест, а не выталкивание людей за границу, где они уезжают и создают новые семьи там уже. То есть это должна быть государственная программа, кропотливая, но без нее не обойтись. И вот такими наскоками, показав там и чего-то сказав, такими наскоками демографическую проблему не решить. Цього тижня головні політичні події відбувалися все ж таки у Давосі. Як ви оцінюєте участь української делегації у цьому форумі? І чи здатна, на вашу думку, нинішня влада залучити потужних інвесторів закордонних в Україну? На самом деле, це був типічний політичний туризм, тому що поїхало дуже багато депутатів просто подивитися, потусоваться, як кажуть, вот, отримати якийсь опыт. Наверное, це з точки зрения опыта правильно. Непонятно, за чей счет они туда все ездят. Я только хочу додать, что это за дорогое задоволение. Это дорогое удовольствие. Во-первых, ну, как правило, вот из опыта посещения Давоса, из кого состоит делегация страны? Это президент или премьер-министр, 2-3 министра, там 2-3 советника и бизнесмены в основном. Я не помню никогда, чтобы какая-либо страна отправляла в Давос там 20, 30, 40 парламентариев, как это было у нас. То есть это политический туризм, люди захотели потусоваться, и сейчас мы разбираемся, за счет кого они туда ездили, не пострадал ли от этого бюджет. И соответствующий запрос мы уже направляем
руководство Верховной Рады, да, и будем рассматривать это все и работа с депутатами отдельно. А что касается презентации страны, то на самом деле я считаю, что вот должна быть позиция страны представлена на таком форуме очень солидно и едино. И, конечно, никакими украинскими завтраками, там, вот, высказывания, там, не заменишь выступление президента. И когда он выступает в пустом зале, это показатель, к сожалению, критического отношения к будущему страны, к тому, что презентуется. Это отсутствие интереса. И вот на подобных форумах они чем ценны? Тем, что можно встретить очень много специалистов, людей, чиновников в одном месте и решить очень многие вопросы. И вот для этого форум, в общем-то, вторая часть, его вторая задача, для этого он и собирается. И вот это было полностью упущено. То есть переговоров знаковых, кроме там невнятного обещания консультировать железную дорогу со стороны немецкой компании, больше ничего нет. Ваш прогноз, як довго ще може проіснувати чинний уряд? На тлі останнього зарплатного скандалу президент дав іще один шанс прем'єру Гончаруку, як він сказав, і, до речі, наказав розібратися з зарплатами. Але все ж таки чутки про те, що будуть і ротації, як мінімум кількох міністрів ходять. Взагалі, от, кого у чинному Кабміні пора відправляти у відставку, на ваш погляд? На самом деле, вот, когда проанализируешь так называемую программу правительства, которая, в общем-то, набор лозунгов, и что происходит на самом деле, понятно, что надо в отставку отправлять все правительство, потому что каждый день его пребывания у власти, он ведет страну к экономическому краху. Падение ежемесячного промышленного производства на 5-6%, что мы наблюдали последние 3 месяца, это крайне тревожная, просто трагическая тенденция. Вот я сейчас езжу по стране и вижу, как много предприятий практически останавливаются раз за разом. И самое главное, даже не в тех скандалах, которые там их записали, они там друг друга нелицеприятно называли, а дело в том, что они не понимают, что делать с экономикой дальше. Как она должна развиваться, это наука, как должны создаваться рабочие места, как поддерживается макрофинансовая стабильность, как выравнивается торговый баланс. То есть база вещи, от которых зависит жизнь в будущем, они не понимают, как это сделать. А последний скандал, когда они себе поставили зарплату в 100 000 гривен, при том, что практически заморозили социальные выплаты, это было просто пощечина всем людям и очень серьезно настроило общество. Против... Пане Юрію, а чи можна зробити зарплати посадовців, міністрів прозорими і не такими скандальними з огляду на стан економіки і на стан доходів цього нашого суспільства? Ну, зачем нам видумувати велосипед? Давайте посмотрим на Республіки Прибалтики. Зарплата міністра, там, скажем, Естонія, Латвія, Литві, вона прив'язана к середній зарплаті по стране. Вот, скажем, в Естонії... Тобто покращує життя населення, покращує шоссе. Да, хочеш получати більшу зарплату, увеличуй середню зарплату по стране, там 3,5 коефіцієнт, і у тебе буде вища зарплата. Ну, не в 10 раз, як вони поставили себе самі, причому поглянув на потолок і оттуда просчитав себе зарплату без всякої прив'язки к пенсіям, к зарплатам людей, учителей, врачей, то есть тих, которых, в общем-то, вибрали і які їм довірили. І от це самое обидне було для людей увидеть, наскільки їх цинічно обманули. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Юрій Бойко, співголова опозиційної платформи «За життя», спасибо, відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговорюватимемо далі у нашій програмі. Житлово-комунальне рівняння. Чи дочекалися люди обіцяної знижки на комірне? І чи є ще надія на зниження тарифів? Забудовники Остапи Бендери. Як на місці приватної садиби звести багатоповерхівку, а проблеми із сусідами вирішити залякуванням? Подробиці тижня з'ясовували, якими методами забудовують передмістя столиці. Епідеміологічна рулетка. На які ризики нас наражає держава, закриваючи дитячі протитуберкульозні санаторії? І чи не виростуть на засіяних паличкою коха територіях елітні висотки? Тарифи обіцяли знизити, але менші суми у платіжках побачили далеко не всі українці. Хтось справді сплатив за тепло та гарячу воду дешевше, ніж раніше. Але чому для інших вартість комуналки не змінилась, а для декого ще й зросла? У цій непростій темі розбиралася наша Олена Зоріна. Ми заплатили в ноябрі 1600 гривень.
и в декабре 1450 с копейками, то есть где-то на 150 гривен меньше. Для родини пані Мадіни плата за опалення – значна стаття витрат у сімейному бюджеті. Минулого опалювального сезону суми у платіжках сягали 2,5 тисяч гривень. Цьогоріч менше, бо пощастило – погода осіння. Плюс у грудні, як і більшість столичних мешканців, отримала перерахунок. У середньому суми менші на 20%. Це, звісно, незначительна цифра, 150-200 гривень, але якщо вона буде уменьшатися, то, звісно, ми почуваємо. Так вирішив уряд, ухваливши постанову, в якій ціну за опалення фактично прив'язав до поточної вартості газу. За арифметикою Кабміну, тариф мав би бути меншим аж до 30%, але не так сталося, як гадалося. 30% ніде немає. Тобто десь є 20%, 23%, 18%, 5%. Це все залежить від структури тарифу у кожному конкретному підприємству. Щасливців по всій Україні виявилося небагато. Лише 10% підприємств, що виробляють теплову енергію, погодилися на цей крок. Це Черкаси. І тут новина про перерахунок викликала комунальний гвалт. Голова асоціації ОСББ Володимир Друмашко ледь встигає виправдовуватися, хоча сам не розуміє, за що. Люди просто дзвонять і кажуть, я не розумію. Бачимо платіжку, а там ціни не просто не знизились, загальна сума платіжки, ще й збільшилась. Обурювались, скандалили, приходилось пояснювати, що це залежить не від голови ОСББ, що це не ми обіцяли. Схожа картина і в Миколаєві. Це за грудень. А це ноябрь. За ноябрь 800, за декабрь 910. Але при цьому батареї у Валентини і Лівни ледь жевріють. Тепловиробники на це відповідають, далі буде. Наступного опалювального сезону плата ще зросте. Підвищення тарифу для населення буде порядка 30%. Чому ж плата в різних регіонах настільки різна? Чому одні тепловиробники знизили вартість, інші підвищили? А в платіжках суцільна плутанина. Пробуємо розібратися. Перерахунок лише звучить просто. Насправді за цим словом криється доволі складна формула. У ній враховують і погодні умови, і те, скільки спожив абонент. А головне – паливо, з якого виробляють тепло. І тут собівартість виробництва різна. Тому різні маємо і цифри платіжка. Ухвалена постанова уряду стосується лише підприємств, які виробляють тепло, спалюючи газ. Перерахунок робиться вартості гігакалорій. А вартість гігакалорій в усіх регіонах України, вона різна. Наприклад, в Івано-Франківську, там вартість калорій складає там близько 1200 гривень, а в місті Сміла, Черкаської області, ще донедавна вартість гігакалорій була 2500 гривень. Здесь много факторів впливають. Наприклад, протяженість сетей, да, по городу. Чим більше город, чим більше сетей, тим, соответственно, і чим більше домов потребителей, тим, соответственно, дешевле буде, да, производство гігакалорій. Но доставка буде немного дороже. Состояние сети, ремонт, вот эти все порывы, которые идут, это все тоже вторично, это все мы оплачиваем. Єдина формула розрахунку існує, кажуть експерти, але рахувати комунальники можуть по-різному. Тариф то зменшився, але обсяг споживання в основному збільшився. Тому так вийшло, що більшість людей отримали вищі платіжки за грудень, ніж це були платіжки за листопад. У виробників тепла, які перерахунок не зробили, своя арифметика. Одні кажуть, такої вказівки не було. Всі ці коригування проводить національний регулятор, не підприємство. Національна комісія нам коригування тарифу не здійснила. І рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради на коригування в сторону зменшення також немає. А інші, зізнаються, не перерахували, аби не втратити ще більше. Однак не уточнюють, на що витратять заощадження. Підстави для перерахування певні є. Це приблизно 9%. Тобто ні про які 30, 20, навіть 10 не йдеться. Розрахунок у Черкасах ось такий. В середньому тариф, який зараз в Черкаській області, який платять люди, складає 2000, десь 200 гривень за якого. Наш тариф 1606. На зниженій вартості газу вдалося зекономити майже
6 мільйонів гривень. Однак, стверджує директор, і перерахунок начебто ще до постанови уряду зробили. Тому навіщо другий, не розуміють. З нас будуть знімати газ тоді двічі. Менша вартість газу, чим була в тарифі. З травня по листопад уже скоригована. Грудень вони скоригують орієнтовно в квітні. Коли я зараз зроблю перерахунок, я задаю питання, в мене двічі знімуть 5,9 мільйона? Відповіді немає. До всього і вартість газу, каже керівник, дешевшою не буде. Грудень. Тариф, вартість газу була 4,750. А в січні вартість газу 6,600. А от вже математика столична. Це київське підприємство працює на вугіллі. І хоча постанова уряду його не обходить, тариф тут все ж таки переглянули у менший бік. На 32%. І після його введення в дію він буде найнижчим в Україні. Цей тариф поки що не затверджений НКРЕКП. Це незалежно від нас, це є певні методологічні складнощі між МінЖКХ і НКРЕКП. Чи можна змусити виробників теплової енергії, які працюють на газу, знизити тариф? Експерти відповідають – варто, але шлях це довгий і складний. Містянам потрібно звернутися в органи місцевого самоврядування, якщо це відноситься до котельних, які працюють на газу, з проханням впливу на ці компанії. Але у постанові є цікава деталь. Підприємства не зобов'язують змінювати тариф, лише рекомендують. Відповідальності ніякої не буде, тому що це постановлення ні від кого нічого не требує. Воно просто, як Гончарук сказав, дають право. Через газ чи через щось інше, але за опалення, найімовірніше, доведеться платити більше. Січень місяць, ми вже бачимо, він набагато холодніший, ніж грудень. Тобто споживання в січні місяці буде більше, тобто сума нарахувань буде більше, ніж грудні. От і виходить, що по суті споживачі знову мають сподіватися на самих себе і, можливо, трохи на погоду. Є надія, що погода немножечко уменьшить цю цифру. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Станіслав Кухарчук, Оксана Сергієнко та Сергій Климник. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Ну, за тарифи належить відповідати представниці уряду. Олена Шуляк, представниця Кабміну у Верховній Раді, гостя нашої програми. Пані Олено, радий вас вітати. Доброго вечора. Ну, дивіться, уряд дав можливість знизити цифри у платіжках десь на третину, як повідомлялося. До 30%, да? Дійсно так. Проте це зробили, як ми бачимо, не в усіх містах України. Чому так сталося? Та чи буде Кабмін перевіряти на цих місцях, де не відбулося зниження, причини? А на сьогодні дійсно уряд прийняв постанову 1082 ще в минулому році, яка дає можливість переглянути тарифи і надала певні інструменти органам місцевого самоврядування. Саме органи місцевого самоврядування та НКРЕКП є відповідальними за встановлення тарифів. І органи місцевого самоврядування отримали такий інструмент і можливість переглядати тарифи. І на сьогодні 124 міста вже приєдналися. В нас в уряду є певна статистика, що відбувається в Львівській, що відбувається в Київській, в інших областях. І в залежності від того, саме в якій місцевості, є там певні перерахунки, починаючи від 80 гривень, якщо однокімнатна квартира. І навіть є такі суми, як 600-650 гривень за трьохкімнатну квартиру. Тобто вже в платіжках всі ці перерахунки є, можна їх побачити. Тарифи не змінилися, тому не потрібно шукати в платіжках, що змінилися саме тарифи, а окремою строчкою в платіжці йде саме така зазначення, що згідно такої-то постанови зменшується сума з такими-то коефіцієнтами, і все це відображається на загальному розміру відповідної сплати. Перевірки там, де не знизили, будуть все ж таки? На сьогодні декілька міст відмовилися переглядати. Я думаю, що відповідальність уряду також полягає в тому, щоб намагатись зробити все можливе для того, щоб всі громадяни України, щоб ми всі мали таку можливість сплачувати менше за опалення. Тому, з одного боку, уряд не може тиснути на органи місцевого самоврядування, тому що в нас відбулася там певна децентралізація, але з іншого боку, відчуваючи відповідальність,
місті. Я думаю, що і платіжка, ну, тут і громада, суми. Ми можемо порадити громадам бути і громадам обов'язково, але всі на місцеву владу. Всі події, які відбуваються стосовно перегляду сум в платіжках, вони знаходяться у фокусі уваги уряду обов'язково. Тема гаряча цього тижня, та й не тільки цього, це зарплати міністрів та чиновників. Президент доручив, ми бачили, прем'єру розробити нову систему виплат для посадових осіб. Чи вже почали розробляти, хто буде розробляти, якою може бути ця система? Ну і взагалі, ваше особисте ставлення до цієї скандальної теми? Дійсно, президент поставив таке доручення прем'єр-міністру Олексію Гончаруку. І на сьогодні сам і Олексій Гончарук, і кабінет, і міністр кабінету міністрів пан Дубілет вже розпочали роботу для того, щоб переглянути взагалі концепцію, яка стосується оплати праці всіх, хто працює в публічному секторі. Це не тільки стосується міністрів чи їх заступників, але й державних службовців і працівників державних підприємств. По-перше, планується розробити концепцію, яка б обов'язково включала справедливе формування заробітної плати по відношенню до всіх оплат праці українців. По-друге, це дуже серйозне питання, воно дійсно знаходиться у фокусі уваги і президента, і уряду, і воно точно також не буде випущене. Обов'язково будуть переглянуті принципи нарахування надбавок, принципи нарахування премій, і прив'язані вони будуть до результатів, до показників ефективності. А якщо говорити про те, що відбувається взагалі у нас на ринку оплати праці наших державних службовців, взагалі і на ринку, не на ринку, а, скажімо так, і оплати бюджетних працівників, бюджетних установ, і оплати пенсій. Це для українців таке болюче питання. І, на мою особисту думку, всі українці заслуговують того, щоб оплата і пенсії були гідними. І якщо ми говоримо про зарплати міністрів і їх заступників, то на сьогодні це, ну погодьтесь, це перший уряд за 28 років, який чесно заплатив офіційну білу заробітну плату, який показав її, оприлюднив. І я думаю, що саме така практика, вона буде подовжуватись, і ми будемо бачити всі дані, всю інформацію, хто скільки заробляє. Тому що цей уряд, він не хоче отримувати хабарі, він не хоче отримувати зарплатню в конвертах, він не хоче отримувати певну винагороду для якихось там певних вирішення проблем і таке іншого. І для мене це є такий певний перший крок, як у всьому цивілізованому світі, в європейському світі відбувається оплата таких публічних осіб. Ви розумієте, що після таких заяв, ну, від урядовців вони теж лунають, якщо за кілька місяців нашим міністрам не підвищать заробітні плати і не буде звільнень, які висновки зроблять українці, що хабарі почали брати? Ви знаєте, ну, це так, ремарка до слова, можна не відповідати навіть. Ну, просто такими заявами урядовці, напевно, роблять і собі трохи витражу. Дивіться, ми 28... І ставлять себе, знаєте, 28 як то кажуть, на розтяжку. Вибачте, 28 років ми чули тільки гарні слова, красиві фрази. І ми не задавали питання, а скільки зарплата у міністра? А чи він отримує там буквально декілька тисяч? А чому він тоді їздить на шикарних автомобілях, проживає в шикарних будинках? Ті історії нагадували той анекдот, знаєте, так, як про завгоспа, який під час оформлення на роботу здивувався, що йому ще й зарплату буде на цьому місці платити. Ми обов'язково продовжимо з вами розмову, але вже за кілька хвилин. А зараз про стару українську проблему, яка переходить у спадок від однієї влади до іншої. Корупція та будівництво. Їх поєднання провокує тисячі конфліктів між мешканцями наших міст та забудовниками. Жадібність нових остапів-бендерів часто така зухвала, що навіть дивуєшся, як ці горе-підприємці змогли вижити та не повбивали один одного за вільні сотки землі та прибуток. Тож давайте подивимось далі на один із таких красномовних прикладів з київського передмістя. Є в Україні місто корабелів, є металургів, а є забудовників. Містечко Ірпінь. До Києва звідси лише 20 кілометрів. Та ще дорога гарна. І це перевага і біда Ірпеня одночасно. Житло тут дешевше, ніж в столиці, тож місто з колись курортного
Ці ж ліса були, ці ж іменно сосни. Перетворили на суцільний будмайданчик. Крізь шпарини у законі тут виростають 20-поверхові висотки. Ніхто не рахується, нічого не питають, не ставить нас перед фактом. Нові квартири замість дитячих таборів, парків та державних установ і просто посеред приватного сектору. Вони будують зараз ось перша секція, і друга секція, вона буде ось прямо ось до кінця забору. Комунікації не витримують, інфраструктура не встигає. Дефіцит лікарень та шкіл катастрофічний. Від 80 до 100 тисяч на цю кількість населення є лише 6 шкіл. З цих 6 шкіл 3 маленькі, які розраховані на один клас на потоці. Зараз тут 3 перші класи замість одного. У нас є 17 школа, яка така була середня. Її розширили всіма можливими способами. І там 11 перших класів. Чому ж потреби громади для тутешньої влади не пріоритет? Відповідь проста. Майже кожен третій ірпінський депутат – забудовник. Ірпінська феодальна республіка получилась, или вотчина, назовіть її як, а ми здесь васали. І наші феодали в лице місцевої власті нас не спрашивають. Голос громади не чують, законом жонглюють. Наша наступна історія – маленький приклад великої корупції і боротьби маленьких людей за свої права. Вулиця Давидчука, 35. Ці люди – жителі типового для Ірпеня приватного сектора. Їхні біди почалися цього літа, коли одна з сусідок продала свою хату і город, купив ділянку невідомий забудовник. Ми боїмося, усі сусіди бояться, ходять діти, внуки. І цей кран, непонятно, откуда він привезений і як він працює. От прямо над нашою межою тягають кирпичі. Що ж будують за цим високим парканом? Паспорта будівництва, як такого вимагає закон, тут немає. Але є ось такий папірець на паркані у канцелярському файлику. Про нього ми ще поговоримо згодом. Тут написано, що зводять 4-поверхову будівлю. Та чи мають на це право? Відповідь частково можна було б знайти в генплані міста. Але він в Ірпені, як кіт Шредінгера, перебуває у двох станах одночасно. Він є, його немає. Приймали так називаємо фейковий генплан, де забили просто тітушками зал Ірпінської міської ради, нас просто не пустили, а ті, хто пустили, просто нас заткнули і все. Публічний документ, генеральний план чомусь нікому не показують. Та хай там як, за чинним зонуванням Ірпеня ця вулиця належить до зони садибної забудови. Тож багатоквартирних будинків навіть на 4 поверхи будувати тут не можна. Ось документ, який це чітко регламентує. За ним тут можуть бути лише приватні будинки, таунхауси та дуплекси. Як в усьому цивілізованому світі, це котеджний квартал. Та повернемося в нашу реальність. Вони впритул до забору будуються. Не видержані будівельні норми дистанції до частних будинків. І взагалі це приватний сектор. Не може тут бути, бо та багатоповерхова забудова. Чи витримані будівельні норми, мала б з'ясувати перевірка архітектурно-будівельної інспекції. Є питання і до цільового призначення ділянки. За ним тут дозволене будівництво житлового будинку. Якщо формально підійти, дійсно законно. Але якщо ми підійдемо до архітектора, який планував цей будинок, це незаконно, бо явно по проєкту це багатоповерховий будинок. До речі, з поверховістю на цьому об'єкті проблеми. Ось оголошення з різних сайтів продажу нерухомості. Пропонують квартири у будинку на Давидчука, 35. На деяких оголошеннях цей ЖК навіть має назву «Елемент». І що цікаво, спочатку продавали квартири в 3-поверховому будинку. Потім поверхи почали рости. От пропонують оселі у 5-поверхівці. Хоча ось же у так званому паспорті будівництва вказано 4 поверхи. То що ж продають людям? Повітря на неіснуючих поверхах? А тепер про сам паспорт. Цей документ – обов'язковий атрибут будь-якого законного будівництва. На ньому має бути інформація про забудовника, контакти, висотність будинку, його площа. З юристом аналізуємо паспорт забудови на Давидчука. Порушення очевидні. Є вимоги до паспорту об'єкту, які мають містити відповідних всіх організацій. Ну, тут написано, але тут не вистачає відповідно площі об'єкту. Є поверховість, не вказано загальна площа об'єкту. Тобто воно всім вимогам не відповідає. Але ми не здаємося, починаємо пошукову операцію. Отже, замовник будівництва – Касіч Вадим Вікторович. В інтернеті знаходимо його декларацію. Намагаємося з ним зв'язатися. На контакт не йде. Будь-які коментарі з приводу будівництва я давати не буду, тому що це є якась комерційна таємниця. Таємницею залишається і те, хто ж забудовник. Підставні фізичні особи, які є ширмою для забудовників справжніх, в Ірпені – звична справа.
Та ми аналізуємо паспорт далі. Проектувальник ФОП «Ткач.ДВ». В інтернеті з такими даними ФОПів багато, але ми знаходимо потрібний. Є контакти, тож їдемо у Ворзель за адресою житловий будинок. Проте, схоже, господарі не вдома. Телефоном проектувальник «Ткач» підтверджує, стосунок до будівництва Надавичука має. І за проектом це будинок на 4 поверхи. Тоді що ж продають людям на сайтах нерухомості? Якщо замовник надумає якось змінити завдання на проєктування, там етажність повисити, там що то тоді хай розробляє детальний план території і будуть проводитися громадські слухання. Але це в теорії. На практиці громадських слухань в Ірпені не проводять. Там у забудовників інші методи. Адже мається територія, платна, безплатна, це вже другий вопрос, ми зараз не будемо це обсуждати. Значить, починається стройка. Вот. Местный наш архитектор выдает местобудівні умови. Начинается вот это все строиться, пишется в паспорте, даже если одно по факту получается совершенно иное. А потом это все узаканивается. Сусіди кажуть, через уже зведені таким чином висотки у них перебої з електропостачанням та проблеми з каналізацією. Комунікації просто не витримують навантаження. Електроенергія. У нас от зараз, я от живу чуть далі, как только вечер, так несколько раз только бух потухло, бах включилось, бах потухло, потому что подстанцию никто не усиливает. Загальна каналізація не справляється, смердить страшне, по вулицям ходити не можна, через люки йде сморить. Сусіди неодноразово викликали поліцію та писали заяви зі скаргами на самовільне будівництво. Та заяви у поліції загубили. Не відреагували в Ірпінській держадміністрації. Чому так? Їдемо питати. В кабінеті кілька секретарок. Виконувача обов'язків мера Андрія Литвинова пропонують зачекати. Відсіч вийшов зараз. Утім, за кілька хвилин двері в кабінет завбачливо зачиняють. Боже, закривай двері. Поки ми ловили пана Литвинова у мерії, нам з мерії написали листа. Прийшла письмова відповідь на журналістський запит. Мовляв, документи на будівництво є, але об'єкт усе-таки перевірять. Та коли – невідомо. Тим часом люди Надавичука почали створення квартального комітету, аби голос громади таки став голоснішим. Галина Якушко, Богдан Савруцький, Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ми і надалі будемо стежити за цією ситуацією, оскільки людям в Ірпені отримати адекватну відповідь від влади просто неможливо. Місцеві чиновники ховаються і від нас, журналістів. Тож ми звернулися із інформаційним запитом до нової влади області, аби там провели перевірку ірпінських забудов. Зокрема, завітали і до героїв нашого сюжету на вулицю Давидчука. Ну, можливо, увагу уряду допоможе до цієї проблеми привернути наша гостя. Ми продовжуємо розмову з Оленою Шуляк, представницею Кабміну у Верховній Раді. Пані Олено, у нас конкретна історія, ми подивились, так? Люди беззахисні. До влади рівня Кабміну їм дуже далеко. Що їм робити? Як захищатися? Чи коли влада створить ефективну систему реагування на випадки ось таких зухвалих забудов? Ситуація, наприклад, яку ми бачили в сюжеті, вона не нова для України. Київська область, Київ, Дніпро, Одеса. Ми кожен день чуємо новини про незаконні будівництва, про те, як порушуються і права тих людей, які вклали гроші в таке будівництво. І на сьогодні дійсно Державна архітектурна будівельна інспекція, яка була навіть створена для того, щоб належним чином здійснювати архітектурний будівельний контроль, яка повинна реагувати на всі такі випадки, яка повинна робити все можливе для того, щоб незаконні будівництва взагалі не можна було в Україні зараз здійснити. Зараз вона часто густо закриває Вона перетворилася, я це називаю, в інспекцію з будівництва корупції. І оця корупція, вона заважає, ну взагалі там затьмарює очі і надає можливість використовувати незаконні схеми для того, щоб забудовники будувалися. 17 січня прем'єр-міністр України Олексій Гончарук проводив велику нараду з забудовниками. Приїжджали забудовники з багатьох областей України. І, ви знаєте, всі піднімали одне і те ж саме питання. З одного боку, ДАБІ перетворилися на корупційний орган, який вимагає і у доброчесних забудовників хабарі, а з іншого боку, потерпають звичайні мешканці, тому що
що ці незаконні забудови, вони ростуть як гриби, і ніякого впливу від звичайного громадянина немає. Тому достеменно вже ясно, що в такому вигляді, в якому існує зараз ДАБІ, вона існувати не може. Повинно переглянути взагалі її функції і створити, якщо потрібно буде, створити взагалі новий орган, який буде опікуватися питаннями контролю з новими підходами. А стосовно того, як долати корупцію, нещодавно був прийнятий закон, який стосується створення в Україні єдиної електронної державної системи в будівництві. І, на мій погляд, немає нічого кращого для боротьби. Це прозорість і публічність. Якщо всі документи, всі процеси перевести в електронний вигляд і в цифровий вид, то і відкрити доступ для громадян, то вже 50% подолання корупції буде здійснено. Ну що ж, а поки залишається, поки це все буде втілене у життя, поки що, напевно, журналістам залишається захищати людей у подібних випадках, стукатися до влади. Ну, принагідно, я можу і вас попросити допомогти мешканцям Ірпеня. Все ж таки, ви вхожі до Кабінету міністрів. Якщо у вас буде таке бажання, то ми з задоволенням поділимося усіма документами, які у нас є. Добре, з задоволенням передавайте документи. Дякую, тому що люди дійсно у скруті. Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час сьогодні, завітали до нас. Олена Шуляк, представниця Кабміну Верховній Раді, відповідала на мої питання. Влада Китаю заблокувала вже більше 10 міст з населенням у 40 мільйонів. Так намагаються зупинити поширення нового страшного вірусу. Армія і поліція просто не випускають людей з території, що стала осередком зараження. Однак, чи допоможуть ці жорсткі заходи? Вірус потрапив вже до Японії, Кореї, Росії, Європи та Америки. Вже є 3 підозри на коронавірус і в Україні. Що робить наша влада, щоб запобігти хворобі? Про це у наступній частині нашої програми після реклами. Десятки обшуків і судове слухання. Справа Катерини Гандзюк. Активізація розслідування чи звичайне окозамилювання? Чим займаються правоохоронці? Епідеміологічна рулетка. На які ризики нас наражає держава, закриваючи дитячі протитуберкульозні санаторії? І чи не виростуть на засіяних паличкою коха територіях елітні висотки? Нова смертельна пошесть. Як далеко поширився китайський вірус-убивця, наскільки він небезпечний і чи готова до зустрічі з ним Україна? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Китай намагається зупинити поширення нового вірусу, який вже уразив сотні людей та вбив кілька десятків. Методи у китайської влади дуже жорсткі. За допомогою армії та поліції заблокували міста з населенням більше 40 мільйонів. Однак проблема в тому, що випадки захворювання вже зафіксовані і за межами Китаю. Унаслідок Північна Корея навіть повністю закрила кордон з Китаєм. Є підозра на вірус і у Європі, у Фінляндії та Франції. А сьогодні у вітчизняному МОЗ заявили, в Україні зафіксовано 3 випадки підозри на уханський вірус. Чи готова боротися з ним наша держава та коли науковці знайдуть ліки від нього? Фируза Бегматова далі про найголовніше, що потрібно знати про нову загрозу. Люди не притомнюють і падають на землю. Цілі міста закривають на карантин. Нам тут видали багато масок. Навіть родичі попросили привезти і їм, бо в Китаї розкупили всі. Над вулицями з гвинтокрилів розпилюють препарати. Люди запасаються харчами, у крамницях порожніють полиці. В чергах за продуктами – бійки. У такому режимі нині вже 10 китайських міст у провінції Хубей. А це більше 12 мільйонів людей. Причина – вірус, вакцини від якого просто не існує. 26 померлих і 849 хворих. Це на 250 інфікованих більше, ніж вчора. Йдеться лише про офіційні дані. За оцінками експертів, кількість інфікованих у Китаї може сягати кількох тисяч. Зараз дуже важко спрогнозувати, як буде поширюватися цей вірус. Щодня з Китаю повідомляють про нових хворих. І це не може не тривожити. Я не думаю, що вдасться швидко взяти ситуацію під контроль і зупинити поширення вірусу.
Йдеться про новий тип коронавірусу. Перші випадки зараження зафіксували щоторік у китайському місті Ухань. Припускають, що поширення почалося із місцевого ринку морепродуктів. Наймовірнішим джерелом інфекції могли стати змії, з яких готували сашимі, або кажани, з яких готують суп. До цього часу більшість померлих були старші за 60 років, і майже в усіх були проблеми із здоров'ям. Та від учора хвороба почала долати і молодих, та сильних. Передається вірус повітряно-крапельним шляхом. Від моменту контакту з інфікованим до появи перших симптомів минає від 2 до 12 діб. Сам вірус викликає пневмонію. З початкових симптомів – просте підвищення температури. Це стан, яке супроводжується дуже швидким розвитком тяжелого пораження нижніх дихательних путей, пневмонії, і дуже швидко. І багато віруси викликають таке пораження. Нет ні специфічного лічення, ні специфічної профілактики. Для найшвидшого виявлення хвороби в Німеччині вже розробили спеціальний тест. Ми готові зробити цей тест доступним на міжнародному рівні. Ми надаємо не тільки рецепт, який необхідний лабораторіям, але й відправляємо спеціальну молекулу. Наразі ми вже отримали запит від сотні лабораторій, які хочуть мати цей тест. А в Сполучених Штатах уже почали працювати над створенням вакцини. Однак на її розробку знадобиться щонайменше кілька місяців. А поки коронавірус шириться світом. Випадки захворювання підтверджено у Південній Кореї, Японії, США, Таїланді, Макао, Гонконгу та Тайвані. І винною розповсюдженні інфекції вважають владу Китаю, яка намагалася замовчати проблему. З грудня людей заспокоювали, що вірус не передається від людини до людини. У ЗМІ навіть шириться інформація, що від смуг місцевих блогерів, які розповідали про свої побоювання, оголошено наклепниками. Усе це нагадує 2003 рік. Тоді з посади звільнили мера Пекіна, який приховував масштаби атипової пневмонії SARS. Він возник в початку 2000-х років в Китаї же. Волна пронеслась завозом в більше ніж 30 стран міра з тяжелим теченням заболівання і зі смертями около 800 чоловік. Хоча зараз влада Китаю робить усе, аби призупинити подальше поширення вірусу. І це вкрай важко, бо на цих вихідних новий рік за східним календарем, і багато людей уже встигли виїхати на канікули. Всіх нас просять, щоб ми пользувалися масками, коли виходимо на вулицю. Також ми не пользуємося на даний момент общественним транспортом, не посещаємо людні міста, і нас просять, щоб ми по максимуму знаходились вдома. Країни у всьому світі посилюють заходи безпеки. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів. Але подібну систему вдалося обдурити ймовірно інфікованій коронавірусом жінці. Китаянка навмисно випила жарознижувальне, успішно перетнула кордон і прилетіла до Франції із симптомами хвороби. Про це вона сама і розповіла підписникам у мережі. А ось в Штатах лікарі намагаються максимально заспокоїти людей. Кажуть, небезпеки немає. Усього 2 зареєстрованих випадки захворювання на території США. Один пацієнт вже одужує, а всі люди, які контактували з інфікованими, під наглядом. Підкреслю, що ризик для звичайних громадян залишається низьким. І вся система охорони здоров'я працює, щоб подолати цю ситуацію. Пацієнт перебуває в цій лікарні за 30 миль від Сіетла. Неофіційно медики розповідають, що ціле відділення закрили на карантин, і увійти туди можуть тільки співробітники за окремим списком із дотриманням всіх запобіжних заходів. Тим часом американці налякані. В ранкових шоу на національних каналах ведучі з тремтінням у голосі запитують: якщо до вас раптом хтось наближається і він виглядає хворим, що робити? Як потім перевірятися? Чіткої відповіді поки немає. У Штатах не хочуть паніки, але й бояться недооцінити загрозу. На рівні країни запровадили додатковий контроль в аеропортах, в які прибувають прямі рейси з Китаю. Пасажирів там зустрічають лікарі з дистанційними термометрами. А от які заходи безпеки вживає Україна, ми самі перевірили вчора. Щотижня аеропорт Бориспіль приймає та відправляє 4 рейси з Китаю, які з сьогоднішнього дня починаючи вже будуть оглядатися. Вчора о 12:40 прилетів прямий рейс з Китаю. Медики з пасажирами поговорили.
Не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття. На брифінгу представники МОЗ заявили, що за перевірку прямих рейсів з Китаю відповідатимуть фітокарантинні служби і пасажирів оглядатимуть уважніше. Трохи пізніше ми зустрічали людей, які прибули з Китаю іншими непрямими рейсами. Про їхній стан цікавилася лише ми. Я в повному порядку. Спокійно, да. Ну, люди так, звісно, бояться. Бояться не допомагає. Треба займатися спортом, підтримати рівень імунітету. Тоді все буде здорові. Всесвітня організація охорони здоров'я не оцінює стан у світі як надзвичайний. Поки що Всесвітня організація охорони здоров'я не висуває жодних заборон для переміщення людей чи для міжнародної торгівлі. Із Всесвітньою організацією охорони здоров'я активно комунікує і українська влада. Вже створений оперативний штаб на рівні Міністерства охорони здоров'я під керівництвом міністра. Кажуть, ситуація під контролем. Станом на сьогодні жодних підстав для переживань в Україні немає. Однак, за інформацією, міністр охорони здоров'я в Україні виявили 3 випадки підозри на коронавірус. 2 з них не підтвердилися, ще один перевіряють. Феруза Багматова, Дмитро Онопченко, Тетяна Логунова. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Давайте всі питання щодо нового вірусу та загрози від нього поставимо представнику Міністерства охорони здоров'я Віктору Ляшко, заступник міністра у нашій студії. Пане Вікторе, дякую, що знайшли час. Вітаю. Дивіться, Всесвітня організація охорони здоров'я поки що не заявила про глобальну критичну ситуацію у зв'язку з поширенням цього вірусу. Однак вірус уже потрапив до багатьох країн, в тому числі до Європи. Наші кордони відкриті. Сьогодні з'явилося тривожне повідомлення про те, що у нашій державі є 3 підозри на цей смертельно небезпечний вірус. Наскільки серйозна загроза все ж таки для нас? Сьогодні в Україні, як і в інших європейських країн, рівень загрози оцінюється як середній. В Україні за 2019 рік відвідало Україну 49 тисяч мешканців Китаю і 43 тисячі українців відвідали Китай. Тобто у нас є відкриті шляхи і ми припускаємо, що в нас є можливість привезти вірус в Україну. Тому працюють 2 системи. Перша – це контроль на пунктах в'їзду на міжнародних аеропортах. Друга – це готовність системи реагування, системи охорони здоров'я, вчасно виявити випадок, ізолювати, надати якісну медичну допомогу і не поширити, не допустити поширення вірусу на території країни. А все ж таки, готова Україна до того, що вірус може поширюватись і на території нашої держави? Можливо, все ж таки варто обмежити, хоча б не заборонити, але обмежити авіаційне сполучення з цими країнами, які зараз перебувають у зоні ризику. Чи можливо обійтися без таких жорстких рішень? Україна є підписантом міжнародних медико-санітарних правил з 2005 року. Це є міжнародним договором, і ми керуємося саме цим документом. Обмежувати пасажиропотік і вантажопотік можна тільки тоді, коли генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я об'явить поширення коронавірусу як надзвичайний стан. Угу. Ось ці 3 підозри, про які сьогодні повідомило Міністерство охорони здоров'я, вже з'явилася інформація, що 2 випадки не підтвердилися, що з третім і в якому місці? Ми створили оперативний штаб в Міністерстві охорони здоров'я, до якого долучили провідних інфекціоністів, епідеміологів, науковців. І ми вирішили, що в нас клінічний випадок – це будь-який випадок, який має симптоми і має в анамнезі подорож до Китаю. Тому будь-який випадок, який з симптомами грипоподібного захворювання, у нас потенційно оцінюється як можливий коронавірус. Далі проводяться лабораторні дослідження. Перші 2 випадки відразу нам показали експрес-методи, що це вірус грипу. Інші дослідження були відібрані сьогодні і доставлені до центральної референс-лабораторії, яка знаходиться в Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Пане Вікторе, що вже офіційно відомо про новий вірус? Наскільки буде важко його перемогти і коли очікувати ліків від вчених? Офіційно відомо, що це коронавірус, сімейство коронавірус. Він з 80% його геному відповідає тому вірусу SARS, який лютував у 2002-2003 році. Тоді було інфіковано 8 тисяч осіб і 1000 загиблих.
Ми можемо відслідковувати, що буде така ж сама динаміка, але як і Всесвітня організація охорони здоров'я, так і глобальна спільнота епідеміологів відслідковують його поширення. Бо нам буде цікаво, як він, проходячи через людський організм, буде далі або мутувати, або буде йти на згасання, і ми можемо подолати цю хворобу досить швидко. Представники нашого МОЗу контактують з колегами з-за кордону. Якщо, не приведи Боже, все ж таки вірус почне поширюватись на території України, ми залишимось сам на сам з цією бідою, чи все ж таки в нас буде допомога лікарів з усього світу? Ми в постійному контакті, і відповідно до озвучених мною міжнародних медико-санітарних правил, у нас є національний координатор по міжнародних медико-санітарних правилах. Він щоденно на зв'язку з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також з Європейським центром по контролю за захворюваності. Тому в нас постійно нова аналітична інформація, яка приходить, і ми постійно в обміні, і всі країни допомагають друг другу. Якщо щось виникне, то будуть і експерти залучені, і тест-системи, і лабораторна діагностика, і допомога в лікуванні. Тобто всі працюють для того, щоб не допустити поширення. Профілактика вірусу. Зараження цим новим вірусом, вона така сама, в принципі, як при інших видах грипу. Як при інших грипоподібних. Нашим глядачам дуже коротко, на що потрібно звернути увагу. В першу чергу, що ми, якщо є можливість обмежитись поїздки, то, звичайно, обмежуйте поїздки, не наражайте себе на небезпеку. Інше, що ми повинні часто мити руки, ми повинні прикривати рот і ніс, коли ми кашляємо або чихаємо, щоб не поширювати вірус. Є захист відстаню, не приближатись ближче, ніж на 1,5-2 метри до людини, в якої є симптоми. Ознаки хвороби. Це характер. І дотримуватись здорового способу життя, не вживати алкоголь. Це все те, що може пригнічувати імунітет і сприяти розвитку хвороб. Дякую. Ми повернемось з вами до розмови вже буквально за кілька хвилин. Зараз поговоримо про те, що Україна вже десятки років не може побороти власну неоголошену епідемію. Туберкульоз щороку вбиває 4 тисячі українців. Нині на лікуванні понад 20 тисяч. А скільки інфікованих загалом, не може порахувати взагалі ніхто. І хоча ситуація справді страшна, держава ще й залишає без фінансування дитячі протитуберкульозні санаторії. Лікарі б'ють на сполох, бо така недбалість спровокує поширення захворювання. Тему продовжить Ксенія Барвіненко. Світовий інфекційний вбивця. Ніхто, як говориться, від болезні не застрахований. Щодня він забирає життя 10 українців. Кожен хворий заражає 5 нових людей. І скільки в країні інфікованих – невідомо. У нас 21% хворих туберкульозом, яким діагноз був поставлений на вскритті. Україна вже давно закріпилася у п'ятірці країн світу за рівнем поширення туберкульозу. Десятки років у нас неоголошена епідемія. Туберкульоз – це захворювання, яке уражує всі органи і системи. Туберкульоз – хвороба смертельно небезпечна. У цивілізованому світі її вважають хворобою бідняків. В Україні ж у зоні ризику кожен. Проблема ця комплексна – низький рівень життя, відсутність нормальної діагностики та лікування. Про боротьбу із сухотами чиновники від медицини хоч і говорять багато. Їхні слова розходяться з ділом. Бо нині держава хоче призупинити роботу протитуберкульозних санаторіїв – форпосту боротьби з поширенням інфекції. Якщо батьки захворіли, то дітей потрібно ізолювати з вогнищ інфекції, для того, щоб вони не заразилися. І також їх треба обстежити. Якщо дитина не хвора, то пройти профілактичне лікування, для того, щоб вони далі не захворіли. Для цього і створені, і працюють в нашій державі заклади, такі як ТУБ-санаторії. З 1 квітня дитячі ТУБ-санаторії не будуть отримувати грошей з бюджету. Ті, хто прописують цю стратегію, вони ніколи не бачили. Вони не бачили, як помирають діти від туберкульозу. Вони не бачили, як діти сліпнуть і нічого не можна зробити. Діти роками лежать в гіпсових кроватках при туберкульозах хребта. І тому такі, очевидно, маємо рішення. За даними Центру громадського здоров'я, на туберкульоз хворіють близько 20 тисяч українців. Наприклад, рік тому, у січні 2019-го, на лікуванні перебували понад 21 тисяча людей. Тож через новину про закриття санаторіїв фтизіатри з усієї України цього тижня з'їхалися до МОЗу, аби переконати урядовців таки відновити фінансування закладів. Туберкульоз на
наш вийде з-під контролю, будуть дуже важкі форми, більш буде розповсюджені форми, будуть мультирезистентні форми. Це протитуберкульозний санаторій у Запоріжжі. Область лідирує в рейтингу дитячої захворюваності на сухоти. Дуже часто, коли ми починаємо обслідувати дітей, ну, по протоколу нашому підлежать обслідуванню всі члени сім'ї. І ми знаходимо взрослих, больних туберкульозом членів сім'ї, які не знали іноді о своєму заболіванні. 3 роки санаторій був закритий на капітальний ремонт. Гроші на нього отримали з міжнародного гранту. Бо коштів від держави ні на відновлення аварійної будівлі, ні на нове обладнання традиційно не було. Буде розполагатися фізкабінет для фізіопроцедур, для лечення дітей. Тут тільки нове обладнання ми поставили. Тут електропроцедури, електрофорези, ультразвуки, дарсонваль. Ось це все буде. Будівлю ремонтували від фундаменту до покрівлі. За кілька місяців планували відкриття. Але тепер робота санаторію під великим питанням. Що стане з територією, лікарі навіть думати не хочуть. Хотілося б, щоб це все досталось нашим дітям. Нині для них головне – зберегти здоров'я дітей. Адже часто вони перебувають в сім'ях, де хтось з родичів хворіє на сухоти. До того ж, батьки самі просто не в змозі забезпечити лікування дитини тривалістю в рік. Якщо вовремя не дати дитині таблетку, якщо її якийсь період пропускати, потім знову починати давати ці таблетки, то розвивається устойчивість до цих препаратів. І тоді ми взагалі не зможемо лічити туберкульоз нічим. Проблема з невиліковними сухотами в Україні існує давно. Безкоштовні ліки, які отримують пацієнти в тубдиспансерах, не діють. Це наслідки так званого мультирезистентного туберкульозу. Через перерви у лікуванні або невчасну діагностику паличка Коха стає стійкою до більшості препаратів. Україна відноситься, входить в п'ятірку держав в Європі з найбільшим тягарем туберкульозу. Та самому діагностувати в себе туберкульоз неможливо. Зазвичай симптоми схожі на грип. Довга слабкість у дітей, температура може бути субфібрильною, може бути покашлювання, специфічних симптомів нема. Тобто при довгих симптомах, які тримаються понад 2 тижні, батьки повинні звернутись до лікаря. Але на ранніх стадіях до лікарень ідуть не всі. Найчастіше хворі потрапляють на діагностику вже з тяжкими формами. Хоча більшість європейських країн роблять ставку саме на ранню діагностику. Найважливіше – розпочати якомога швидше лікування. Це лікар Вінсьєн Сізер з Брюсселю керує фондом, який бореться із сухотами. У Бельгії дитячих протитуберкульозних санаторіїв немає. А все тому, що рівень захворюваності не порівняти з нашим. У Бельгії у нас низькі показники – менше 10 випадків на 100 тисяч населення. Тобто у нас десь 1000 хворих в країні щороку. І діти з них становлять 7-8% з усіх випадків захворювання на туберкульоз. Бо тут і рівень життя вищий, і підхід до проблеми інший. Сухоти в Бельгії лікують переважно вдома. До стаціонару приймають на кілька тижнів. І головне – всі ліки та вакцини безкоштовні. Коли Вінсьєн Сізер почула про українську проблему із протитуберкульозними санаторіями, одразу робить логічне для європейця припущення. Якщо вони можуть зберегти ресурси завдяки закриттю санаторіїв, ці ресурси треба спрямувати на посилення системи охорони здоров'я, аби якісніше визначати та лікувати туберкульоз. Втім, схоже, перенаправляти кошти, які зекономлять після закриття санаторіїв, нікуди не будуть. Адже жодних альтернатив лікарям не пропонували. Сокращення грядьо колосальне, сокращаються багато диспансери наші, обласні, міські. Санаторії сокращаються, тому що багато людей піде на вулицю зараз. Та чи почули лікарів у профільному міністерстві, поки невідомо, адже рішення про фінансування вирішує не МОЗ, а парламент за допомогою змін до бюджетного кодексу. Але у турборежимі нардепи воліють не помічати ні критики, ні побажань. Ксенія Барвіненко, Сергій Бордюжа, Олена Абрамович. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.
Ми продовжуємо розмову з Віктором Ляшком, заступником міністра охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вже багато років в Україні дуже жахлива ситуація з туберкульозом. Про це вже навіть і говорити нема що сказати, вже і так зрозуміло, що проблема є і вона величезна. Її потрібно вирішувати. Що може запровадити вже нове Міністерство охорони здоров'я, щоб понизити цей рівень захворюваності? Буквально на днях була опублікована урядова стратегія реформування протитуберкульозної медичної допомоги населенню в Україні. Тому Міністерство охорони здоров'я буде закатувати рукава і виконувати стратегію, яку затвердив уряд. Це нам дозволить збільшити раннє виявлення туберкульозу і забезпечити його якісне лікування. Оскільки сьогодні рівень виявлення на туберкульоз у нас трошки хромав, і плюс лікування туберкульозу. Лікування туберкульозу мультирезистентного в Україні при діючій системі протитуберкульозних санаторіїв, диспансерів і закладів становив всього 35%, 40%. Тобто ми могли надати медичну допомогу якісно тільки кожному третьому хворому на мультирезистентний туберкульоз. А зараз чи не понизиться ця цифра після закриття ось подібних закладів, про які йшлося в сюжеті? Не повинна вона понизитись, оскільки стратегія протитуберкульозної медичної допомоги розроблялась з залученням провідних експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також міжнародних експертів. І що ми бачимо? Ми сьогодні бачимо, що в нас була переважна госпіталізація до стаціонарів в той же час, коли більшість країн світу вже перейшли на амбулаторне лікування туберкульозу. Коли хворого веде сімейний лікар, діагноз встановлюють фтизіатри за допомогою генномолекулярних методів діагностики. Сьогодні Україна може 95% діагностувала в 2019 році всіх діагнозів, поставили завдяки генномолекулярних методам досліджень. Що це дає? Ми перший день отримали мокротиння, на другий день ми знаємо, є в нього туберкульоз чи немає, і до кінця дня ми знаємо, до яких антибіотиків чутлива мікобактерія туберкульозу, яка визиває туберкульоз. Правильно назначена схема лікування, і через тиждень людина не є бактеровиділючем і може бути спокійно інтегровано в суспільство і проходити лікування, і проводити свій звичний режим життя. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Віктор Ляшко, заступник міністра охорони здоров'я України, відповідав на мої питання. На все добре. Ми продовжуємо. Колись він хазяйнував у столиці та товаришував із сильними світу цього. Тепер же його знімають з літака, як злодюжку. Хоча чому як? Максима Микитася, колишнього нардепа та одного з найбільших забудовників, підозрюють у багатомільйонних махінаціях. І це лише одна з багатьох гучних справ, фігурантам яких поки не оголосили вирок. Як довго це ще триватиме? І на Томі розбиралися. Він один із найбільших столичних забудовників, екс-керівник скандального «Карбуду» та народний депутат попереднього скликання. Максим Микитась не просто впливова людина, але й дуже заможна. Ті предмети розкоші, які були в Микитася, це там найдорожчі автівки, користування люксовими літаками, найдорожча нерухомість. В принципі, Микитась претендував бути найбагатшою людиною в Києві. Його не безпідставно називають будівельним бароном. Заручившись політичним впливом, компанії, пов'язані з Микитасем, роками вигравали великі тендери на державних закупівлях. Вони будували Шулявський міст. Так, вони по секретним контрактам досі будують склади для Міністерства оборони, склади для арсеналів, для боєприпасів. Лише за одним контрактом, з яких я бачив, то сума будівництва одного зі складів в центрі України досягає понад 700 мільйонів гривень. Та сам будівельний барон свої статки та впливи пояснює працьовитістю. Людина повинна в першу чергу вміти працювати, а потім вже заробляти. Тепер же за працю та заробітки Микитась має відповісти перед законом. Прізвище політика-забудовника фігурує у цілій низці проваджень від ДБР до НАБУ. Микитасю закидають махінації з чужим майном і навіть більше. Сьогодні фактично розплило в суді антикорупційному, що він розглядав можливість Микитась замовити вбивство одного зі свідків. Удача остаточно відвернулася від Микитася влітку, коли він не пройшов до нового парламенту, не переконав виборців. Хоча агітація на рідному Чернігівському окрузі йшла темпераментно. Після провалених виборів загострились і проблеми з бізнесом. Ось, приміром, мітинг інвесторів «Укрбуду», які ризикували залишитися без квартири й грошей через афери в компанії. Та
це лише один із безлічі скандальних епізодів. Я знаю, що будує він багато. А в тюрму сяде, скоріш за все, за махінації з землями Нацгвардії разом з екс-керівництвом цієї Нацгвардії. Йдеться про скандал з квартирами для Нацгвардії. Їм обіцяли житло у елітному ЖК на Печерську. В результаті поселили на задвірках столиці. Результат – збитки державі на 80 мільйонів гривень. Причетними до цієї схеми вважають Максима Микитася та екс-командувача Нацгвардії Юрія Аллерова. Генерал вийшов із СІЗО під заставу у 5 мільйонів гривень. Микитай за свободу заплатив у жовтні 80 мільйонів. Натомість отримав електронний браслет. Відтоді особливих новин про Микитася не було. Аж до цього тижня, коли його зняли з авіарейсу Київ-Лондон. Пройшов митний контроль, прикордонний контроль, перебував в літаку, літак готувався до виліту. Зупинили літак, запросили вийти, спілкувались, потім щось розмовляли, вручили рішення про заборону у перетині державного кордону. Підстава не зазначена. Що в мене викликає подив? Ну, вже ж зрозуміло, що якщо антикорупційний суд, САП або НАБУ не відпускало, то не вдасться виїхати. Ну, багато пробували. Там, той самий Розенблат Бурштиновий. Не вдалося. Тому в мене питання до адвокатів Микитася. Ну, вони або дарма отримують свої гроші, якщо не пояснили клієнту, що неможливо зробити, або хтось дав йому дозвіл на виїзд. Але це міг бути лише САП. Якраз проти виїзду САП не заперечувала. Дозвіл на виліт на 4 дні до Британії підписав заступник Холодницького прокурор Грищук. Офіційно звернулись з заявою до прокурора. Старша група прокурор виконуючий обов'язки підписав дозвіл на виїзд за межі країни з 20 по 24. В цьому дозволі було зазначено про те, що зобов'язав повернути закордонні паспорти. В свою чергу детективи Національного корупційного бюро паспорти надали для виїзду за кордон. У неділю 19 січня я був в Національній поліції Київської області разом з ним. Зняли електронний засіб контролю. Та після подорожі в Бориспіль Микитасю електронний браслет знову одягли. А відповісти, чому йому спочатку дали зелене світло на виїзд, а потім передумали, у спеціалізованій прокуратурі відмовилися. Відомо лише, що це сталося, коли керівник САП був у відпустці. Я припускаю, що Холодницький цілком міг і не знати і про те, що от його підлеглі прийняли рішення випустити Микитася через погіршення стану здоров'я от за межі України. Якби Микитась залишив аеропорт, в принципі, він вже був недосяжний для нашої судової системи. Але те, що не вдалося Микитасю, начебто вдалося його спільнику генералу Аллерову. За даними активістів, той перед Новим роком утік до Росії. Інна Томіна, Василь Синіцин та Олег Невідомський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Цього тижня активізувалися слідчі дії у справі про вбивство Катерини Гандзюк. У Херсоні відбулися затримання та обшуки. Заходи були дуже ефектні, застосовували навіть бронетехніку. Затримали серед інших Ігоря Павловського. Його підозрюють у причетності до організації вбивства. Нібито він був посередником між замовниками і виконавцями. Однак, що цікаво, ці слідчі дії напряму не стосувалися справи Гандзюк. Усіх затриманих звинувачують в організації злочинної групи, що займалася вимаганням та захопленням майна у Херсонській області. Генпрокурор Руслан Рябошапка зазначив, що затримання цих людей допоможе виявити, я процитую, механізм планування та виконання вбивства Гандзюк. А от у справі про вбивство Павла Шеремета новини дуже дивні. Двох людей, яких на високому державному рівні пов'язували з цим злочином, відпустили з-під варти. Першою вийшла Інна Грищенко на прізвисько Пума, а от сьогодні суд змінив запобіжний захід ще й Яні Дугар. Нагадаю, що Україна дізналася про існування цих людей під час гучної прес-конференції, яку влаштував міністр внутрішніх справ. Розповідаючи про прогрес у розслідуванні вбивства Шеремета, представники поліції показали відеоматеріали та записи розмов, які, за їхніми словами, свідчили про причетність і Грищенко, і Дугар до злочину. Однак тепер обидві перебуватимуть під домашнім арештом. Причому у Дугар арешт тільки нічний. Ось цей факт дуже красномовний. Якщо подумати про те, що ж реального у матеріалах справи, якщо після таких публічних звинувачень ось такі йдуть процесуальні новини. В усіх деталях цих гучних справ давайте розбиратися разом з Анною Маляр, найвідомішим українським юристом-кримінологом. Пані Анно, ради вас вітати, дякую, що прийшли. Ну, просте питання в мене перше до вас. Чи вірите ви, що Максим Микитась та інші впливові
фігуранти кримінальних справ можуть нарешті опинитися за ґратами після обвинувального вироку? Чи все ж таки такі гучні справи проти забудовників такого рангу, так, наприклад, його там чи Войцеховського можна пригадати, вони скоріше розсипляться? Хочеться розпочати відповідь із фрази, що кожна українська влада має свого Микитася. Навіть якщо фантастично уявити, що він буде відбувати покарання, у що я, зокрема, не вірю, то все одно це не убезпечує інвесторів від того, що вони знову можуть потрапити у таку халепу. Тобто влада ні попередня, ні нинішня, ні робить нічого для того, щоб убезпечити інвесторів. А насправді це дуже прості схеми, які працюють в усьому світі. Можна, скажімо, заборонити продавати житло, яке там не експлуатується ще, не введено в експлуатацію. Можна фінансувати, як це робиться в Сполучених Штатах, поетапно і фінансує банк. Тобто людина віддає банку гроші, а банк дивиться, який етап будівництва зроблений і фінансує це частково. І тоді в забудовника немає можливості вкрасти гроші і залишити інвесторів, по суті, на мілі. У нас починаються гучні провадження, які, до речі, нічим не закінчуються. Як правило, розсипаються. Так. Але глибинно проблема обманутих інвесторів не вирішується. Я прогнозую, що далі буде наступний Микитась. Тобто, поки є лазівки по обману, то Микитась, не Микитась, так, хтось інший знайдеться на, а на людям заробить. А людям, поки вони залишаються незахищеними, я просто раджу наймати юристів, коли вони купують і інвестують в недобудоване житло. Що відбувається з розслідуванням вбивства Катерини Гандзюк? Ну, ось ми бачили цього тижня гучні затримання, але потім виявляється, що, в принципі, там обвинувачення зовсім інші. В іншій справі. Чи не складається у вас враження, що таким чином можуть, хочуть прибрати, можливо, цих людей від очей громадськості і все? А тут дуже цікавий багатошаровий такий сюжет. Адже людина, яка затримана, Павловський, насправді був помічником не просто нардепа, а нардепа від Європейської солідарності, ну тоді ще партія Порошенка. І, можливо, ця людина є ниточкою до якихось інших справ цієї партії, до якихось, можливо, інших там порушень попередньої влади. Тому що ми бачимо зараз, скільки проваджень відкрито щодо Порошенка. Очевидно, для них тепер потрібно шукати доказову базу. І може бути так, що ця людина дійсно не дуже їх цікавить у справі Гандзюк, а швидше цікавить у справах, пов'язаних з Порошенком. Ну, як у нас шукають доказову базу, ми можемо бачити по справі над убивцями Павла Шеремета. Ми пригадуємо, як нас переконували в тому, що є залізобетонні докази на всю країну, гучні звинувачення. Нам кричали ледь не з чайників про те, що ну, все доказано, все доведено. І ще ми бачимо на сьогодні, що керівництво поліції МВС пов'язує людей зі скоєнням тяжких злочинів, але у суді їх, в принципі, взагалі-то звинувачення, ну, як мені здається, просто вже почали розсипатися. Ну, зверніть увагу, якщо ми говоримо от про цю новину, що Пуму відпускають, так її називають, так? Тут дуже цікава ситуація. Їй то і не було пред'явлене обвинувачення у справі Шеремета. Хоча на брифінгу ми чули її прізвище Грищенко, так, і її чоловіка, що нібито вони причетні якимось чином, і нібито вони ж якось і виявили слідство на тих людей, які вже безпосередньо причетні до вбивства Шеремета. Але насправді цих обвинувачень їм не пред'явили. І тепер виявляється, що навіть по тому злочину, по якому пред'явлені обвинувачення, теж, очевидно, немає достатньої бази для того, щоб суд прийняв рішення про взяття під варту. Тому суд отак відпускає. Але треба розуміти, що це проміжне рішення, це не завершення слідства, тому може бути ще все, що завгодно. Ну, якщо проаналізувати всі дані офіційні, які ми маємо у відкритому доступі на сьогодні, ви як юрист-кримінолог, що можете сказати, ну, от взагалі, наскільки монолітна ця справа, наскільки ці докази, якими оперують сторона звинувачення, вони доказові? Ну, якщо ми говоримо про справу Шеремета, то треба розуміти, що тут є окремо кримінальна складова, окремо політична. Більше того, щоб наші глядачі зрозуміли, насправді, що за цим може стояти, це звичайна війна відомств МВС і СБУ. Тому що брифінг, по суті, це був такий навіть не натяк, а таке пряме звинувачення Служби безпеки, що це вона людей використала для того, щоб вбити
шара мета, чи організувати це вбивство. І зверніть увагу, що буквально за два тижні була відповідь, тому що було інтерв'ю від підозрюваного у замаху на Аміну Акуєву і її чоловіка, його називають Дінго, але це Артур Кінарі, який навпаки звинуватив у вбивстві Шеремета представників поліції і людей, наближених до поліції. Тобто це йде гра відомств, їхня війна. Вони використовують для цього ЗМІ, а люди не можуть зрозуміти, що відбувається насправді. І через те, що це війна відомств, докази для них є другорядними. Вони забули нам з вами пред'явити докази. Але якщо ви виходите у публічну площину, давайте докази. Бо ви граєтеся не між собою, ви працюєте вже для всього суспільства. Для суспільства доказів немає. За війною відомств, можливо, цікаво спостерігати, але потрібно завжди пам'ятати, що у цих війнах можуть бути і невинні жертви. Абсолютно. Дякую вам за ці відповіді. Анна Маляр, юрист-кримінолог, відповідала на мої питання. На все добре, пані Анно. А ми з вами продовжуємо. Петро Порошенко сьогодні побував на допиті у Державному бюро розслідувань. Разом із ним прийшли і депутати Європейської солідарності, яких у будівлю не пустили. Мовляв, стороннім тут не місце. Це далеко не перший допит, на який викликали Порошенка, але один із небагатьох, на який він прийшов. П'ятий президент стверджує, що допити спеціально призначаються так, щоб ускладнити для нього політичну діяльність, та називає всі кримінальні провадження, в яких фігурує, безперспективними. А таких проваджень, нагадаю, більше десятка. Мені наголосили, що дуже важливо прийти сьогодні, 24-го числа. Я був вимушений скасувати міжнародний візит. В Швейцарії, в Давосі в мене було заплановані низка міжнародних зустрічей. І я думаю, що з високою вірогідністю вони моніторять мою переписку, побачили замовлення квітків і саме в цей день призначили допит як свідка. Сьогодні більше години велася дискусія про те, що вони відмовляються мене допитувати. То в них слідчих нема, так я кажу, ви ж сидите, ви є слідчі. Ні, ми не готові, у нас нема часу, їм потрібне шоу. Шоу пишуть відомі сценарісти сватів чи 95-го кварталу. Наголошую, що шоу ми їм робити не дамо. Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Тиші на фронті немає. Навпаки, у Луганській області посилення обстрілів. У цьому Руслан Смещук переконався особисто. Він майже добу провів із бійцями на передовій. Жахливою дорогою ми засвітла заїжджаємо на передові позиції. Це лінія фронту в Луганській області. Доки триває день, тут тихо, але щойно настають сутінки, починається стрілянина. Зав'язується тривалий стрілецький бій. Зараз ми бачимо, як військові, як вони самі кажуть, відпрацьовують ворожу позицію. Саме з тих бліндажів сюди вівся вогонь, коли він став загрозливим, військові почали стріляти у відповідь. Вони дають сюди, ми відповідаємо. Отак от. Вона у мене пристріляна, все добре. Зараз на Луганщині загострення. Супротивник збільшив кількість обстрілів і розмір калібрів. На вогонь тут відповідають вогнем. 5-6 коробів, 3. Смотря, яка ситуація. А так. Зачищаємо родину. Сьогодні у заряджальника Максима особливий день. У нього день народження. Скажіть, будь ласка, не жалкуєте, що от свій день народження, да, на передовій, на самісінькому небі зустрічаєте? Звісно, жалкую. Тут ще так, як сказати, брат вам боявся, як сім'я одна. Через годину наші військові змушують бойовиків припинити обстріл. Після цього нарешті настає тиша, а сонце остаточно сідає за обрій. Ми вмикаємо інфрачервоний режим камери, бо користуватися світлом тут категорично забороняється.
Невдовзі у повітрі помічають ворожий безпілотник. Наблюдаю за безпілотником. Летит в сторону сепаратистов. Сейчас будет открываться огонь. Вижу птичку. Огонь. Плюс. Влучити в таку ціль дуже важко, а ось налякати оператора і відлякати коптер щільним вогнем можливо. Да. За облака зриті. Ні, потух. Потух. Да, правда, потух. Ніч на передовій – це час найбільшої небезпеки. То ГСМ обстріляють, то так метрів за 200, за 300 підходять, і, ну, з рикотньою, там обсиплять 5.45, 8.62. Ну, іноді снайпера бувають, працюють. По темному часу він може пробити з мілкого калібра. Активувалися дуже сильно. Та й з настанням тиші можна нарешті поспати кілька годин у теплому бліндажі. Але близько другої години зав'язується черговий бій. Щільним обстрілом вогневу точку бойовиків задавлюють. До ранку на передовій тихо. Пока тишина. Дай Бог, щоб було так і далі. Ну, а там буде видно. Утро, в принципі, холодне, сніжок випав, ночі світло, не такої темені, як було от предыдущі тижні. Але тиша тривала недовго. Ну, зараз ми почули, як сусідню позицію декілька разів обстріляли із важкого озброєння. Скоріше за все, це був міномет. Так що, на жаль, ранок не зовсім тихий. Таке загострення на передовій може бути пов'язане із ворожою ротацією. Зміна людей. Далі більше агресивно себе вести. Тобто спокійно прострілюють, не боясь, що ми поразимо їхні вогневі точки. Що, в принципі, ми і робимо в ответ на вогонь противника. Сонце сходить на добрі. На Донбасі починається новий фронтовий день. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Війну на Донбасі обговорювали цього тижня у столиці Франції. Усі подробиці далі. Виконання мінських домовленостей та мирний процес на сході України – це теми конференції у столиці Франції, що відбулась напередодні. У ній взяли участь депутати Верхньої та Нижньої палати французького парламенту. Делегацію з України очолив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Французькі депутати вкотре підтвердили актуальність для всієї Європи тематики війни на Донбасі. Ми розуміємо, яка небезпека стоїть перед усіма нами. Ми – члени спільної європейської цивілізації. Цей конфлікт – загроза для всіх без винятку і в Україні, і у Франції, і в інших країнах Європи. Необхідно, щоб зрозуміли усі – потрібен мир. І я зроблю все можливе, щоб нормалізувати ситуацію. Також французькі депутати підтримали ініціативу делегації з України про створення парламентського виміру нормандського формату. Ну а щодо конкретного шляху до нормалізації ситуації на Донбасі, мінські домовленості вкотре визнані безальтернативними. Наша партія пропонувала мирний план, план, який основан на мінських соглашеннях. Цей план заключається в тому, що ті роки, а фактично це більше 5 років процесу миру, встановлення миру на Україні, пока, к сожалению, не привел к ощутимым результатам. Мы, безусловно, признаем безальтернативными Минские соглашения. Мы признаем необходимость их полной и неукоснительной реализации, что, собственно говоря, было подтверждено 9 декабря здесь, в Париже, на встрече глав государств нормандского формата. Це подробиці тижня. Ми продовжимо після реклами. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. І знову імпічмент. На тижні, що минає, Сенат США почав процес щодо відсторонення від влади Дональда Трампа. Гучні слова, емоційні дискусії. Водночас фінал, у принципі, відомий. Республіканці, а у них в Сенаті більшість, свого президента не здадуть, явно ж виправдають. Навіщо тоді всі ці суперечки та емоції? Чому демократи не припиняють тиснути на Трампа та його партію? І коли сенатори оголосять вирок? Дмитро Анопченко із прогнозом, як все розвиватиметься далі.
те, що відбувається в Конгресі, до болю нагадує політичний телесеріал. Настільки всі дбають про телевізійну картинку. Кожен крок на камеру, кожна заява максимально ефектна, аби прозвучати в новинах. Конгресмени, які представляють обвинувачення, так звані менеджери імпічменту, навіть рухаються кулуарами, заздалегідь попередивши пресу, і чекають, доки оператори камери виставляться. Політики з обох таборів не приховують. Все це – політичний театр у шалено красивих декораціях. Втім, питання в цьому – ну а скільки ця вистава триватиме? 2 тижні, як пропонують республіканці, чи більше? Це питання поки відкрите. Чи запрошувати свідків і яких, скільки триватимуть допити – все це визначить лише наступного тижня. І за кулуарними розмовами є 2 сценарії. Перший – його лобіює особистий адвокат президента Руді Джуліані – влаштувати гучний процес. Він дасть можливість настільки виправдати Трампа, скільки вдарити по демократах, звинувативши їх у спробах завдяки Україні не дати Трампу перемогти у 2016-му. Подейкують, є вже люди зі списку Джуліані, які готові під присягою це підтвердити. Другий план, його відстоюють самі сенатори, провести все максимально швидко і безконфліктно. Закінчити до 4 лютого, коли президенту зі щорічним зверненням до нації у Конгресі виступати. Республіканська політична еліта свого президента не здасть, але й не хоче, щоб Сенат використовували для політичних розборок. Як не дивно, тут у них схожа позиція із демократами. Люди, які дають свідчення, повинні мати стосунки до справи і знати про обвинувачення проти президента. Нам не потрібні перші ліпші свідки, які просто відволікають американців від правди. Тож перші 3 дні, включно із сьогоднішнім, противники просто обмінюються ударами. Це дискусія в залі Сенату. І хоча це часто порівнюють із судовими слуханнями, коли спостерігаєш за ними з балкону преси, це не схоже на суд. Бо захист Трампа не виправдовується, він йде в атаку. Ми тут навіщо взагалі? У нас імпічмент через один телефонний дзвінок або через спроби останні 3 роки повалити президента, обраного американським народом. І це роблять за 10 місяців до виборів. Дуже небезпечна гра. Цей меседж «Скоро вибори», хай американці самі й вирішують, потрібен їм Трамп чи ні, технологи Білого дому просувають на всіх рівнях, у всіх телеінтерв'ю. Нехай виборці вирішують. Те, чого вимагає Палата представників, суперечить бажанням людей, що голосували у 2016-му. Якщо вони захочуть щось змінити, то зроблять це за допомогою голосування, а не імпічменту. Логічно ж? А замість цього ми обираємо шлях, який роз'єднує. Америка і справді роз'єднана. От тільки ті, хто за імпічмент, активні і яскраві. Не тільки біля Конгресу з плакатами чергують, але й організовують гучні акції, що приваблюють журналістів. Ось, наприклад, зібралися на Union Station – Вашингтонському вокзалі. Секрет таких мітингів простий. Побільше креативу і тебе точно по всіх каналах покажуть. Звідси яскраві костюми і перформанси, коли на мотив популярних мелодій співають про героїв імпічменту, демократів, а прихильників Трампа висміюють. Далі обіцяють пікетувати офіси сенаторів-республіканців. Мовляв, ви все ще підтримуєте Трампа? Тоді ми йдемо до вас. Ми приїдемо до кожного сенатора, змусимо їх діяти правильно, бути на світлій стороні. Я постійно мітингую відтоді, як Трампа обрали. Країна при ньому деградує. Моє життя не буде таким, як раніше, допоки він на посаді. Спостерігаючи за такими акціями, особисто або в новинах, мимоволі повіриш, що країна проти Трампа. Але варто від'їхати від Вашингтона, і картинка одразу змінюється. Пенсильванія – один з так званих «swing states» – штатів, що вагаються. На відміну від консервативного Техасу, де, щоб не трапилося, республіканці підтримують, або прогресивного Нью-Йорку, тут завжди за демократів голосують, у Пенсильванії немає сталих фаворитів. Тривалий час демократів підтримували, 2016-го за Трампа проголосували, бо він обіцяв відновити вугільні шахти і промисловість, а тепер люди розділилися. Там, де бізнес ожив, готові чинного президента і далі підтримувати, а де змін немає – імпічмент до душі. Дійшло до смішного. 2 сусідні містечка – Шарлеруа і Аліквіппа. Немов Віларіба і Вілабаджо з відомої реклами, де посуд мили, хоч і розташовані поруч, але змагаються в усьому. В Шарлеруа кожен за Трампа. За чашкою чаю в ресторанчику критикують конгресменів, які вирішили відсторонити від влади їх улюбленого президента. Це варто вже закінчувати. Мені аж не віриться, що таке відбувається. Конгресмени в Нижній палаті свою роботу не доробили. Надто вже поспішали імпічмент оголосити.
Ну, може, і сказав він щось не те, може, і попросив зайвого. Але це не робить Трампа злочинцем. А в Оліквіпі імпічмент підтримують. І у місцевому боулінг-клубі, а це в місті єдина розвага, за грою обговорюють шанси на виграш демократів. Навколо інших президентів було менше галасу. Може, вони те ж саме робили, але назовні це ж не виходило. Слухання щодо імпічменту геть нечесні, оскільки Трамп не дає слова свідкам, нікому не дає можливості сказати те, що вони могли. Переконати жителів Оліквіпи та тих, хто думає так, як вони, оточення Трампа і не намагається, все одно не вийде. А ось вчергове мобілізувати прихильників – для них завдання номер один. Чим закінчиться американська політична драма тут, в конгресових кулуарах, сумнівів, в принципі, немає. Сенат Трампа виправдає, там більшість республіканців, тому жодних інших варіантів. Тому і боротьба зараз не за результат, він і без того відомий, а за те, як сам процес вплине на виборців і на суспільні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це були подробиці тижня. До зустрічі наступної п'ятниці.